Так, продовжую серію відео про те, як можна збільшувати показники, ті чи інші показники реклами без самого, власне кажучи, рекламного кабінету. В реальності порядка та навіть більше 50% успіху реклами воно залежить від якості посадкової сторінки. Не можна брати рекламу, кривий лендінг, кривий сайт, криву карточку товару, пхати в рекламу і очікувати якихось там неймовірних результатів. Перед тим, як почну розповідати про цей реально цікавий кейс, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайку до цього відео. Можете ще на телегу підписатись, теж буде більш ніж корисно. В чому контекст? Є в мене проєкт, за яким я вже займаюся, мабуть, 3,5, можливо, навіть більше років. На старті робіт в нас, в принципі, не було нічого. Це там певне виробництво, певний виробничий цех. Давайте так, не виробництво, тут сильно сказано. Виробничий цех, який займається металообробкою. В них був сайт. В них два виробництва. Один знаходиться в Київській області, другий знаходиться в Харкові. Був сайт, якийсь там полукривий, полуживий, саме для Харкова. Ніхто їм не займався, ні сайтом, ні рекламою до цього, нічим. Потім власник десь загубив доступи до цього сайту. Ну і я запропонував йому, кажу, давай зробимо типу сайт якийсь на конструкторі. Односторінковий, максимально простий, тому що тут аудиторія дуже специфічна, тут не треба сильно, умовно кажучи, заморочуватись там, з віжуалом. Це не та аудиторія, яка оцінить зовнішній вигляд вашого сайту. Специфіка аудиторії. Не буду зараз дуже сильно поглиблюватись в це. Зробив я лендінг на Wix, на конструкторі Wix. Ну і запустили на нього рекламу. 3 роки вона працює, 3,5 роки вона працює справно. Там реально коефіцієнт конверсії того досторінкового лендінгу. Єдине, що жаль, що я його не зберіг. Ні, можливо, десь в якомусь відео я на ньому показував, теж якийсь приклад чогось там розповідав. Можете пошукати, може я знайду, додам. Коротше, виглядав він відверто так собі, з точки зору дизайну, але під аудиторію він був чітко заточений з точки зору структури, з точки зору посилів, які на ньому є. Він зроблений був під аудиторію. Єдине, що він був некрасивий. Дивно від мене чути слово некрасивий по відношенню до сайту, до лендінгу. В середньому коефіцієнт конверсії того лендінгу він був дуже високий. Він складав порядка там 8%. Що, в принципі, дуже високий показник для будь-якого лендінгу, 8%. І приходить мені думка, з реклами витиснули все, що можливо, тому що тут не так багато напрямів роботи, тут відносно маленький бюджет. Щось вигадати. Коли ти маєш статистику за 3 роки, там повна статистика, тому що тут повний фарш, колтрекінг, то менеджер відписує повністю по всім заявкам. Повний фарш з точки зору аналітики, все максимально прозоро, все максимально зрозуміло. Не дивлячись на те, що тут теж є форма, лід-форма, нею майже ніхто не користується. Всі майже запити летять через телефонний дзвінок, трошки йде через емейл, і, мабуть, найменше за всього і найтакі сміттєвіші запити – це через форму. І в якийсь момент я зробив собі лендінг, мені він сподобався. Я таки думаю, тут теж пора оновити трошки дизайн. Але на самому Wix це зробити було вкрай складно, не найкращий, скажімо так, конструктор. І, відповідно, я за допомогою сучасних інструментів розробки сайтів, я зробив свій лендос на чистому HTML, підключив всі необхідні сервіси, там Google Tag Manager, Call Tracking, щоб форми передавались. Навіть хостингу немає. Ми не платимо за хостинг, тому що ми від Wix відмовились, перенесли його, назвемо це умовно безкоштовний хостинг, який працює в рази краще, ніж
той хостинг на Віксі. Він не безкоштовний, але не суть важлива. Зекономили ще $150, навіть більше, $75 на рік за хостинг. І мені сподобався мій ленінг, і я такий, можна, по суті, зробити такий самий, тільки з тими посилами, що є зараз на поточному сайті. І я зробив прототип, і я такий дивлюсь на нього, кайф. От виглядає прям кайфово. Там, захочете там загуглити його, пошукаєте. А він максимально простий, як двері. Hero screen, чітко, який відповідає на питання користувача, який потрапляє по пошуковим запитам. Далі, чому ми, блок ціни, і такий блок портфоліо, який десь я зі стоку взяв. І далі все, там, лід-форма, адреса. Все, ленінг простий, як двері. Я такий, дивлюсь прототип, думаю, кайф, реально, кайфово виглядає. От, набагато краще, ніж те, що було. Такий, кажу власнику, давай тестувати. Реально виглядає супер він. Запускаємо. І перший тиждень я дивлюсь, менеджер відписується там по кожному дзвінку, по кожній заявці. Я бачу, що дзвінків більше стало. Прям. Якщо в середньому ми там 2-3, умовно кажучи, в день отримували дзвінки, то тут стабільно тиждень 4-5. І важливіше за все, без зміни бюджету. Зараз покажу рекламний кабінет. Що відбулося? Відбулося наступне. Бюджет у нас 500 гривень, збільшився за місяць, це ні про що. Кількість звернень збільшилась в 2 рази, виходить. І так само в 2 рази виріс коефіцієнт конверсії в ліда. Дзвінок, унікальний дзвінок. Не просто дзвінок, унікальний дзвінок. Тут ми трекаємо тільки унікальні дзвінки. І тут не враховані форми, але, як здається, за місяць їх не було. Але було пару звернень по емейлу, але теж пофіг з ними. Головне, що ми зараз тут бачимо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що зросла кількість, точніше, зріс коефіцієнт конверсії в 2 рази, відповідно, виросла кількість конверсій, і, відповідно, зменшилась в 2 рази вартість залучення клієнта. Якщо хтось думає, що це там маніпуляція з сезоном, ні. В цій ніші зараз, місяць тому, місяць до цього, це був і є сезоном. Тобто я беру періоди, які є максимально не маніпулятивними, скажімо так. Да, можна, якби там було не сезон, якби я там порівнював, я не знаю, з січнем, да, можна сказати, чувак, ти, звісно, жулік. Ні, ніфіга. Зараз сезон рівний. В мене є ще другий аналогічний абсолютно проєкт по іншому клієнту. Там чітко цей тренд, він підтверджується. Там сезон, тут сезон, і все воно рухається далі. Тобто суть цього кейсу, що знову ж таки, там два попередні кейси, що я описував, вони десь тут зараз теж з'являться, теж подивитися, і в кінці в заставці вони теж будуть. Головний посил цього кейсу, взагалі цього підходу, показати не те, який я там класний, от дивіться, що я тут придумав. І навіть не важливо, що я конкретно придумав. Важливо, ти бачиш, це там прям не якась інновація. Я не зробив нічого інноваційного, я просто тестував і з допомогою тестів прийшов до набагато в 2 рази кращого результату, ніж він був до цього, без змін в рекламному кабінеті, без змін бюджету, взагалі до рекламного кабінету не чіпав нічого там. Тобто всі маніпуляції відбувались зовні, тобто на сайті. Зміна дизайну сайту дала X2 до коефіцієнту конверсії. Зараз реальна конверсія, ви бачите, 17,67%. Це дуже велика конверсія. Це конверсія ближче до ніж, які супертермінові. Да, по типу, там, я не знаю, термінового вскриття замків, евакуатора і тому подібне. В евакуаторах, мабуть, навіть більше коефіцієнт конверсії. Тут ніша, вона відносно там термінова, вона не така термінова, як там аварійне вскриття замків або
швидка допомога. А суть, яку я хочу донести ось цим кейсом, в тому, що більшість потенційних можливостей знаходиться у вас не тільки на сайті. Окей, ну в цьому випадку, типу, на сайті. Да, там глобально щось за 3 роки там нічого не змінилось. Ну, глобально в нас змінився тільки сайт. Його зовнішній вигляд. Причому структурно він такий самий, як був до цього. Плюс, дуже важливий плюс, ще що я не сказав, в порівнянні з тим сайтом, що був на Wix, цей працює в рази швидше. За рахунок того, що він не перевантажений цим всім сміттям, чим перевантажені конструктори. І це теж, я впевнений, що воно вплинуло на фінальну конверсію. Я заміряв сайт зі старим дизайном через PageSpeed Insights, і заміряв поточний, ну, просто літає. Він на будь-якому девайсі буде літати. І це теж впливає на фінальну конверсію. Резюмуємо. Більш ніж 50% можливостей знаходиться у вас поза рекламним кабінетом. Якщо ви вперлись в щось в кабінеті, шукайте можливості ззовні. І буде вам щастя, і будуть вам продажі, ліди і високий коефіцієнт конверсії в замовлення. Не бійтесь нічого тестувати, тому що, ну, знову ж таки, кажу, тут, типу, високий коефіцієнт конверсії був, не побоялись, протестували, супер, отримали результат. Все. На цьому все. Кейс закінчений. До зв'язку.